Матея, Свято Євангеліє, читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумірний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Отця і Син, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Шмо Євангеліє починається зі слів «Осе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина». Ми бачимо відносини Батька і Сина, Бога Творця і Ісуса Христа. Ми бачимо у цих відносинах любов, але найбільше, що ми спостерігаємо, це послух. Адже Ісус Христос був посланий Небесним Батьком на землю, щоби стати одним із нас, щоби відкрити нам ворота до небу. Ісус Христос слухається свого Небесного Батька. І слухається аж так, що йде на хрест. Особі пригадаймо про цей послух, коли Ісус Христос в Оливковому городі молився і кривавим потом обливався. Він знав, що на нього чекає. Він знав, що на нього чекає зрада. Він знав, що в нього відступляться друзі. Він знав, що він буде бичований, що з нього будуть насміхатися, що він зазнає великих страшенних болів і що він помре на хресті. Він про це все знав. І від нього залежало, чи він піде на хрест, чи не піде. І бачимо, він сказав ці слова: «Отче, нехай буде, якщо можливо, нехай ця чаша мене мине, але нехай буде воля Твоя». І бачимо, що Ісус Христос прийняв волю Божу. І ця воля Божа спочатку виглядала незрозуміла, виглядала, як Батько може послати свого єдиного Сина на хрест, на муки, на терпіння, на зраду. Це виглядало ніби безглуздо. Але ми бачимо, що цей хрест, що це терпіння стало спасінням заради нас. Що Ісус Христос не помер, що Він воскрес, що Він живий, що Він є також і зараз поруч з нами. І каже апостол Павло, що Ісус Христос учора, сьогодні, завтра той самий навіки. Ісус для нас є прикладом, як ми повинні приймати також волю Отця Небесного. Не тільки коли все добре, дякувати Богові, але навіть коли і маємо якісь проблеми, маємо якісь терпіння, маємо якісь непорозуміння, щоб не нарікати, але щоб навіть дякувати. Бо коли ми дякуємо за ці проблеми, за ці терпіння, Бог з них робить благословення для нас. Бог перетворює це на благословення. Воно звучить теж нелогічно, так само, як Ісус Христос йшов на хрест, і теж, здається, воля Божа нелогічна Отця Небесного, але у всьому є своя логіка. Завжди стараємося, навіть якщо маємо якесь терпіння, жертвувати за церкву, жертвувати за когось. Блаженної пам'яті Іван Павло ІІ, Папа Римський, він коли відвідував країни світу, в нього обов'язковим пунктом було відвідати лікарню. Він приходив і зустрічався з хворими. І просив їх, і каже: «Не нарікайте, каже, дякуйте Богові за те, що ви маєте ту хворобу, і жертвуйте її за церкву. Бо саме завдяки вашим цим пожертвам, завдяки вашим подякам церква існує». Бо коли ми приймаємо те, що Бог дає,
коли ми дякуємо Богові, коли ми не нарікаємо, ми стаємо співвідкупителями. Божа любов тоді починає в нас діяти. Божа сила починає в нас оживати. І тоді також і ми отримуємо зцілення. Отець Піо одного разу розказував також про терпіння. І він навів такий приклад. Сидить мама на ослінчику і вишиває. Підходить маленька дитина. Каже, мамо, мамо, та що ж ти робиш? Каже, ти тратиш час, ти тратиш нитки. Дивися, каже мама, адже тут немає ніякого узору. А дитина бачить тільки цю нижню сторону. Каже, тут тільки самі гудзи, ніякого візерунку нема, ти тратиш марно час. Мама взяла сина, посадила на коліно і показала лицеву сторону. А син каже, мамо, як гарно. І отець Піло продовжує. Також і настане той час, коли і Бог покаже лицеву сторону наших терпінь. І ми скажемо, як гарно. Отож, не нарікаємо, не опускаємо руки. Дякуємо Богові за все. Будьмо з Ісусом. І пам'ятаємо, що в Христі є спасіння і сила, яка веде нас до Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!